Ну, а ми знову йдемо куди? На кухню. Ми готові знову снідати чабо. Ми можемо це робити постійно. Я знаю. Якась погроза. Я знаю. Так, так, так. І що буде цього разу? Сьогодні ми будемо запікати, тобто випікати пиріжки з шпінатом і з відварним яйцем. Клас. Це більш зрозуміло, більш логічно. Ну, це класичний рецепт. Мені це дуже подобається. А інгредієнти дивись на екрані. Для приготування пиріжків із листкового тіста зі шпинатом та яйцем знадобиться тісто листкове – 1 упаковка, яйця курячі – 3-4 штуки, шпинат – 300 грамів, цибуля зелена – 4 пір'їни, насіння кунжуту, масло вершкове – 50 грамів, сіль, перець, часник. Що нам треба? Ну, давай вже. Ну що, давай нарубай поки що нарізати шпинат потрібно, тому що ми його повинні припустити. Да. Скільки треба. Ох, дякую тобі. А ти поки що можеш, потім у тебе буде от місія з тестом, так. А ти поки що натрі, будь ласка, для начинки відварні яйця. А на чому натирати? От, на тьорці. Чабо, можна на вже великі? Закидати шпинат? На великий, так. Да. Десь 4 штучки. Можна так. Закидати вже шпинат? Так, да, давай, закидувай. А трошки. Якусь олію треба там? Там, от, смотри. Я ж тут. Не бійся, хлопче, я рядом з тобою. А ми ще вам треба знову шпинат, підкидаємо чи? Ідеї для рецептів з відварними яйцями. Так. Да. Скоро ще Пасха. Ще. Великдень. І будемо святкувати. А? Давай ще. Вона припуститься. Ну, да, я вже буду. Дуже. Швидко. Чесник туди закидає. Чесник. І давай наріж пару кусочків, тобто пару штучок степірю. Добре. Так. Смотри. Якщо немає свіжий шпінат, тобто свіжащий, тоді можна... Тобто немає пиріжків. Ні, тоді можна з цим, з мороженим. Ви ж знаєте, що в мене зараз, коли нема свіжого на городі, є заморожений. У тебе є і заморожений. Але він вже закінчується. У мене вже щавель закінчується, і шпинат закінчується. А це означає, що? Що? Що начало чекайте моїх історій з саду мого городу. Супер. До речі, це та зона, яка дуже заспокоює, де можна помовчати, щось зробити корисне. Це так надихає, це зараз закидає? Так важливо. Да. Сходен. Ну, потім пригласиш мене, будь ласка. Ще? Достатньо, достатньо. А ти щось приготуєш на мангалі? Ну, як же ж. Ну, я ж... Класно, я запрошу в гості. Ще хочеш? От як всі мене так і запрошують. Всі тебе так запрошують? Так, так. Приходь до нас, а але щось коли я приходжу, вже все. А чи не пусти нам м'ясо? Посолимо. Ну хоч я тебе здивую. Давай, якщо запрошу. Якщо запрошу. Гарно ти почала. Все приготую сама. Насправді, проблема не в тому, запросити чи не запросити. Проблема в тому, коли я буваю вдома. Приходьте гості, коли нас вдома нема. Знаєш, що це проблема? Я прийду, коли ти будеш вдома. Так, от все. Ілі будемо тебе чекати з Андрієм. Прекрасно. То доведеться готувати щось. Так, це точно. Ну все, тоді добре. Мене ти можеш так, типу, на чуть-чуть зі мною, як кажуть, не по-чесному, але з Андрієм не вийде, так? Він скаже, що... Так. Ай-яй-яй. Ну що, давайте. А ти що, просто шпинат без нічого, да, так? Так, да, шпинат, чеснок і зелена цибуля. А, і цибулька. Да. Зрозуміло. Перемішуємо, думаю, що а ти поки що можеш, от зараз твоя, смотри, сама жіноча. Я так розумію, що я гуляю. Ти гуляєш, так? Да? Гуляй. Піду, гуляй. Подивлюся у пічку нашу. А ну, подивись пічку. Нагрій пічку. Так, 190 градусів. Є, гріється. Да. Блимає, палає. Знаєш, що можеш зробити? А, я вже що? Те зробив. От, тащи я вже все зробив. Деко. Все зробив. От це убираю. Ой, ізвини. Дві хазяйки на кухні. Да. Це така будь морока ласка. Завжди. Солив? Шпинат солив. Солив, ну а яйця не солив. Ну, я нічого не солила. Небагато. Досить. І давай трошки чорного перця. Смотри, і наша начинка, так же говорять, так? Начинка. Угу, наголос, має бути. Наша начинка.
Наша начинка. Да, начинка. Чоба, ну ти молодець. Да, дякую. Это я просто Костика треную. Знаєш, скількох ти надихаєш? Треную. Молодець. Знаєш, скількох? Знаєш, скількох? Куйко. 2,5 людини. Костя. Це тільки на території України. Ти замітили сьогодні, що у нього просто какой-то юмор, просто зашкалює. А ви помітили, що в мене в руках? Да. Питання є? Давай хоч рядом постою. Все? Ну давай, що будемо різати? Давай, як скажеш. Я ж можу ще думати. Ми думаємо квадратиками. Добре. Давай квадратиками, да. А, квадратиками. І будемо так заліпити. Гарно я зробила, дивись. Да, давай. Давай вот эту красоту. Ото існі красоту. О, вот эта твоя фішка мені дуже подобається. Це так відволікає. Нагадує. Я розумію. Да. Все, смотри. Чи ж можна в інший бік? Смотри. І в цей бік? Вот давай вот такі, да? Смотри. Давай. Оп. Кожного ж є своя фішка на кухні. Давай ще один. Не знаєш, у тебе булава, да? Отлично. Не знаєш, що приготувати, хороша жонглюй. Тема. Що в нас сьогодні на вечерю? Да. Жонглювання. Жонглювання, да. Ну от що, давайте. Тащи ложечку. Слухаюсь. І будемо, смотри. Вони такі невеликі будуть, да? Ще, ну, звісно, смотри. Опа, от так. І Костик, давай теж. Забирай, що тут. А як ти хочеш їх робити? Ну, як ти хочеш. Я на трикутнички. Ось так от, да? Да, от на трикутнички. І ліпити? Хоча ти типу, як вареник чи що? Ну, от так, да. Ну, теж варіант, правда? Ну, звісно. Щось в цьому теж є. Смотри, не занадто тоненько я його. Нічого, це буде вообще супер буде. Смотри, давай я зроблю, а ти починай от це. Так, молодці. Молодці, працюємо. Да? Треба чимось їх там щось чи... Мазати, так. Да. Смотри, на. Розбивай. І будемо мазати. Можна, звичайно, і отак, правда? Як? І отак. І отак, і отак. Хочеш, ми можемо різні робити. Ти бачиш, я з тих хазяїв, що вміє на ходу щось змінювати плани, бо... Як правило, я теж такий. Ти теж такий, да? Я завжди... Як правило, діти, наприклад, коли от вони долучаються до ліпки таких пиріжків, вони дуже люблять щось імпровізувати, вигадують якісь свої формочки. Я кажуть, завжди так мама, роблю. А можна я зроблю ось так? Давай мені сюди, щоб зручно було, щоб ми з тобою не... Щоб... Да, давай, от так. Ну що, мазати? Костик, маж! Да. Так. От дивись. Давайте, друзі, пока... штук 30 зробимо і. Да. Починається. Смотри, як. Ну буде. Давайте зараз зробимо Харно. По одному і Кості, нашому маестро, да. Теж ще. Да? І поки що давай. Поки ще один ми давайте. Будемо так, поки тут. Поки буду мазати, а щось як. Займатися за цим. Давай нагадуємо рецепт. Та давай нагадаємо. Бачиш, який Ілля гарний зробили, ти який страшненький трошки. Ну ладно. Рецепт пиріжків із листкового тіста зі шпинатом та яйцем. Часник, зелену цибулю і шпинат припустіть на пательні на вершковому маслі, посоліть, поперчіть. Варені яйця натріть на терці та змішайте зі шпинатом. Тепер слід розкачати тісто, нарізати його квадратиками і покласти начинку. Заліпіть пиріжки. Змастіть їх збитим сирим яйцем та присипте кунжутом. Випікайте у духовці за температури 180 градусів. Пахне. Є аромат. Є аромат, а ти знаєш прикол, як переважно це роблять британці? Як? Коли ти продаєш дом або там квартиру і приходять тебе смотрети, так, вони обов'язково будуть робити випічку. Тому що коли ти аромат попадаєш в домі, має пахнути пирогами, і цей дом автоматично набуває таку затишку. Понял? Це прикольно. Крута історія. Все. Беру на замітку. Дома у нас пахне реально домом. Треба відкривати своє ріелторське агентство. Тарілку несу. Да. Дивись, і от ці гарно вийшли, смотри. Воно ж гаряче, так? Ну, а пірожки які? Гарячі пірожки? А як його їсти? Ну, просто так береш і їш. Ну, я би, звісно, чуть-чуть подождав. Ну, вони дуже гарячі, так. Дуже гарячі. Але ми бажаємо всім смачного. Розходяться, як гарячі пірожки. Ну, давай розріжемо. Тобі, смотри.
Поки вони думають, як їсти, я вже починаю це робити, чого і вам бажаю. І далі робимо сміливо перерву на музичну паузу. Це дуже гаряче. Я дуже хочу з'їсти, але дуже гаряче. Пиріжки ж гарячі.